У четвертому турі української баскетбольної суперліги Одеса і Хімік приймали своїх суперників на домашніх майданчиках. Для одеситів матч проти новачка суперліги Кривбасу став першим у сезоні перед своєю аудиторією. На жаль, підопічні Олега Юшкіна не зуміли порадувати публіку, поступившись криворіжцям 85-94. Результат зустрічі вирішила перша і третя чверті, які господарі програли. Не знайшлося гідної відсічі лідеру Кривбасу Заку Копленду. 30 очок, 7 підбирань і 5 передач. В Одеси відзначимо гру трійки Келісон, Лейманіс, Агафонов, які на трьох набрали 61 очко. А ось южненський Хімік свою домашню гру виграв. Підопічні Віталія Степанівського здобули вольову перемогу над міцним Миколаєвом 76-69. Складовими успіху стали ефективна гра Діона Едвіна, 13 очок, 8 підбирань і 7 передач, і 4 дальніх влучання Домініка Моріса. Южненці здобули третю перемогу в 4 матчах і йдуть у групі лідерів. Рад этой победе и, конечно, процент в первой половине реализации трехочковых бросков, да, не позволял нам оторваться, и мы ушли с дефицитом в 2 очка, проигрывая 13-0, бросили в первой половине. Это как бы и была проблема, то есть нашли открытые броски, которые не смогли реализовать во второй половине, забили 8 трехочковых с неплохим процентом и, соответственно, выиграли очень непростую игру, рады этой победе.